Ті паралелі проводили, що о, там ні в кого був лічильник, вони взяли там втричі менше теплової енергії, ніж ті, в кого там не було, і так далі. Тобто так, от така економія. Коли ми пішли подивилися, а там, ну давайте так говорити прямо, там вкрали теплову енергію, тільки частинку її там зафіксували, була зафіксована. Ми побачили це, ми зробили зауваження, потім ми обстежили протягом літнього періоду всі приладовні, ми знайшли ще два факти, такі факти, де люди навчилися частково десь там іскажати дані теплового лічильника в сторону зменшення. Але ми повинні розуміти, що теплова енергія – це є товар. Якщо ми крадемо товар, то за нього відповідає якась там відповідальність, ну, і не адміністративна. То важливо нічого не хімічити. Якщо регулювати, то регулювати, але нічого там не робити того, що там пропонується зараз десь тими людьми, що хочуть заробити деякі гроші на ринку. Тобто красти ми не дозволимо.